Усім привіт! Ви на каналі Альона Флер. Потихеньку у нас погода стає, як треба. Весна йде, сонечко несе. Сьогодні останній день дощика, завтра пасмурно і якось уже під кінець тижня трошки помінялась погода, буде тепліше. Ну, як ви бачили на початку відео, я почала виносити свої орхідейки. Ну, це відео вже тиждень, як гуляють. Напоїлися такі, прям стали дебелі хлопці, дівчата. О. І потихеньку починаю виносити вже інші орхідейки на вулицю. Уже у нас вночі 10 градусів, так що виставляю самі такі холодостойкі. Зараз, ви бачили, я їх виносила, а зараз трошки подивимося, кого ж я винесла. Хто вже пішов гуляти на вулицю. У нас, звісно, тут такий караул із самим морозом. Дуже померзли деякі. Ось така в мене там є гарна, здорова вже була роза. І ось так вона примерзла. Вона мені дуже-дуже подобається. В неї хоч квіточки маленькі, але вони такі відкриваються помаранчевими, потім жовтими, потім розовуваті. І як відквітають, вже стають білими. І ось такий кущ. Але він гарно підмерз. І отут метеликове деревце, воно теж, його треба майже при корінь кожної весни обрізати, і тоді нові пагони, він дуже пишно квітне, але буде відходити. Ну та ладно, засмучуватись не будемо, подивимося. Так, там, ви бачили, горшки треба розставити, зробити в них ревізію. Ну ось така поличка, вона завжди тут стоїть. І ми поставили, в тому році не було, то якби шмалило, а в цьому році чоловік мені і собі також таку притиньону сітку натягнув. І вони тут будуть, якби і сонечко буде, і палити не буде. Так, ну що я тут виставляла? Максіллярії, деякі катлейки. От катлея форбезіні, як ми з нею не домовимося. Там мій русоглосум. Тут також все, що анцидіумне, камбрії. А лікаста надає мені поставити, бо я їх трошки разом всіх ставлю. Так, тут у мене ангрекум. Щось пропала точка зросту в нього тут. А який ангрекум, мабуть, не скажу. А, ні, скажу. Скажу, який. А, ось такий. Ангрекум сескідоніані жирох, по-моєму. І щось по осені пропала. Думала, нічого не буде. І ось, бачите, дав діточку. Так що подивимося. Так, ну цей, ось така, вона помаранчева, бачите, там вже пішли нові зростики, дуже вона гарненька. Так, тут у мене ерія, дала 3 нових прирости, але чи заквітне, чи ні, в тому році дала бутончик, але по осені не сподобалося, що я її занесла. Тут також максіллярія, зараз покажу, яка. Отака. Це в нас сонечко. Ну, обріжемо то і все. Сонечко. Так, тут уже ж анциклію виставила. Оце гібрид гібридович. З такими біленькою шапочкою вона квітла. Я загубила саму бірочку. Так, тут анциклія зростає. Там щось буде. Це анцидіум, а ось це в мене, ой, які трихофілія. Дала нові зрости там, в общем, надіюсь, що заквітне.
принципі, в мене є друга птіхопілля, вона квітла в серпні. Ну, не того року, а позапрошлого року. Так, тут у мене ще один росоглосум. Виставила сюди також деякі яких чобітки пафіпедіуми. Так, у мене тут дуже вона погано перенесла зиму. Ось така максилярія. Ну, бачу відходи. Оп! Відходи, дивлюся. Так, тут від Світлани Вайсгейбер ця котлейка. В принципі, там дає нові зростики. А ось задні бульби жовтіє. Ну, вже пішли там. Оп, нові зрости. Так, винесла Жиміян Греком. Це ту, що з діточкою великий. І ось тут отой, що багато діточок на ньому, а де ще один? Десь ще один повинен бути. А де він? А, ось він. І ось у дві діточки, що ми садили. Поки що, ну не можу сказати, сидять на місці, подивимося. Так, тут аж і лілія. От чесно сказати, ось така лілія, я її колись не купувала, вона мені прийшла дуже-дуже манюнькою, там самі перші бульбочки, дуже манюнькою в подарунок. І от уже 4 роки я її зрощую, в принципі здорові бульби, але поки що квітнути не буде, не знаю, чи цю вона наростить, щось він такий тоненький, подивлюся. От даю їй ще, цей рік. Якщо нічого не буде, якщо когось цікавить, напишіть мені, по осені будемо рішати. Тому що, ну, вона гарна, в неї там і корінці гарні, все, вона зрощує, дає нові зрости, ну, квітнути ніяк. То лі вона дуже молода, то лі вона, не знаю. Ну, в общем, оце так. Поки що думаю. Так, тут внизу також декілька пафілопедіумів, оцей мій цимбідіум, бачите вже як пересаджу його. І отут пішли мої лікасти і яких, і також англокасти, і також є у мене декілька анголуа. Ну, тут є і гібридні прості, і ось такі, Оратрікс, і ось така, це взагалі не вибавлива, скоро буде квітнути. Це також гібрид гібридович, її треба пересадити. Ну, в общем, ось так. Не всі ще винесла, звісно, і оцей вже дендробіум винесла, він там дає вже нові зрости. І сюди ж поставила максилярію. Це також від Світлани Вайсгейбер. І я на екважинері ще заказала декілька максилярій. У мене тут максилярія є. А де вона? Аж там. Така здорова, молода. Ще декілька. Ну, я її купувала. Я її купувала по осені. Так, по осені я її купувала. І ну, ось так якось потихеньку виходимо на вулицю. Тут ще в мене буде. Я приберу ці, поставлю на їхнє місце. Квіточки тут будуть, а тут ще такий стілажик буде з квіточками. Так що дуже-дуже вже приємно, що можна винести, а на веранду, на їхнє місце, там також перестановка буде, буду виносити фаленопсиси на літо. Ну, от, вони в мене подорожують, і всі орхідеї якось самі по собі, от, дивіться, відквітає, яка рожева стала губа, а тут так вообще рожево. Червона, мабуть. Так, ну, цей грен так і квітне. Ці також, бачите, відквітають і розовіє отак губа. Так, то вона коричнева.
але розуміє. Ну, так що, бачите, сонечко пішло, квіточки співають, ой, птички співають, квіточки розквітають. Також Кошу понасаджувала, зараз покажу. Ну, а Заліка моя вже таке буде пишненько, гарненько. Гарна, гарна краля. Так, наш прутик, ставочок також потихеньку, ну вже зеленіє, увесь зеленіє. І ось тут трошки я вже пішла, трошки, ну як, тато і мама мені допомагають, починаємо облагороджувати, тому що дуже багато трави в цьому році, треба трошки під їх облагородити цю клумбу. Так, ось це зелений піон, один із зелених піонів, що ми з вами недавно розпаковували. Вони прийшли з лілейниками, то вже посадила. Ось тут у мене декілька нових піонів. Ось такий фіолетовий. Подивимося. Дерево-видний там. Такий він червоний з білими вставками. Це мій старий піон білий, уже бубочки. Ось тут ще один зелений піон, він такий зелено-жовтий. Так, тут у нас ще один дерево-видний піон, ай, такий помаранчевий. І ось тут також, це перший рік, ось такий, ну так називається, і темно-темно червоний. А ось це мій піончик бабусі моєї, що я казала, що з собою в неї такий здоровий клющ був. І от вони у вас вже квітнуть, а у нас на такій ось стадії. Ну, багатенько тут чого. Лілії потихеньку, у мене тут і полуниця зростає. І ще не всі. Як їх тюльпани заквітли. Так, ось ця в цьому году також змерзла. Моя така магнолія. Красуня. Да. Так, також посадила ще одну, ой, таку гібридну азалію. Ой, азалію, що я кажу? Як її? Ну, в общем, ви поняли, метельчаста така, гортензія, о, теж трошки підморозилась. Так, тут сон трава, вона по-іншому у нас називається, ну, а у нас вона сон трава. Такий вже давненько, гарненький такий кущик, вона оце зараз по весні квітне, і потім, якщо тепла осінь, ще й по осені заквітне. Так, мій тут ось такий. Так, хто його тут що з'їв? А, підмерзло, ну. Відквітають мені вже жовті тюльпани. Це моя друга гортензія метельчата. Ну, в общем, роботи почать та кончить, як то кажуть. Мій гарний кущ цієї лаванди. Бачите, який здоровенний. І покажу, де я посадила лілейники. Лейники всі шевелиться, щось стругає. Так, оце мій жовтий піон, також деревовидний. Такий прям кущара. Ну, щось я ще не дивилася, чи є там бубочки, чи тільки будуть кущі. Трава, треба подивитися. Оце фіолетовий деревовидний. Вже бачите, на підході. Ну, все добре, тільки він не дуже довго квітне, декілька днів. Оце в мене піон помаранчевий також. Також вже гарний кущик. Тут воно треба сходить лілії. І також декілька роз. Рози мені дарують, а я їх сажаю. А чоловік не кричить, бо вони колються. О, як рясно, червона смородина. А чи буде
цвітеток із цього квітіння не знаю. Оце мені дуже дорога роза. Вона в цьому році гарна, така дуже довго, вона років 8 приймалася. Це роза моєї подруги, якої, на жаль, вже немає. Вона померла 8 років тому від раку, Наталя. І ось вона дуже гарно вирощувала рози. В неї дуже гарні рози були. Я перед декілька місяців перед тим, як їй не стало, вона мені подарувала ось цей кущик, яка вона виростила із черевичка саме. Так, тут кущик такий жовтенький цвіте, я не знаю, як вони називаються. І ось тут, отак от, тут у мене була полуниця, ну вона щось погано, їй тут дуже жарко, і от я посадила лілейники. Подивимося, як вони приймуться. Всі лілейники вони тут. І хочу показати, якщо Люда мене, ну, Люда мене буде дивитися. Люда, дивись, які твої півники гарненькі. Може, який проквітне. Посадили вже картошку. Я вже без картошки. Ну, а там у мене рози. Ось такий обхід. Так що і орхідейки вже починають на вулицю йти, і на вулиці вже все зеленіє. Навіть вже першу клубничку з'їли, але з'їли ми її, вона в теплиці там. Ще там стоять декілька рослинок, що треба посадити. А, і ще хочу вам показати, пожалуйста, тут, звісно, катастрофа. Мій лим ківаїй. Ось так він повністю змерз. Не знаю, буде щось там, 2-3 трошки ось відходи. Ну, мабуть, квітнути вже він не встигне. В цьому році, мабуть, ми будемо в пролюці. Ну, покажу, якщо що. Ну і яблуньки. Тут у мене як є? Ожина. Ну, якщо є земля, то все время щось садовиш, щось тобі треба. Навіть не на землі, в горщиках отак виставляєш. Так що ось такий огляд. Красунь, які потихеньку виходять на вулицю. А я всім бажаю гарного, мирного, тихого дня. Гарної погоди також. Всім пока-пока. Слава Україні!